Конструктор Lego без перебільшень є найбільш розпізнавальним брендом серед іграшок у світі. Засновником бізнесу у 1932 році став Оле Кірк Крістіаненс, звичайний столяр з невеликого містечка Білун у Данії. Прообраз знаменитого Lego з'явився 1949 року, коли фірма почала випуск брусків, що автоматично з'єднувалися чотирма або вісьмома виступами. Сучасну систему кріплення кубиків запатентували у 1958 році, а незабаром компанія почала додавати до кубиків додаткові елементи. У 2000 році Британська асоціація іграшок визнала цеглинку Lego найзначнішою іграшкою ХХ століття.